Всім привіт! Ті, кого нема в шоцах, давно не бачились. Я зараз там майже кожен день набираю підписників. Ну і як невеликі покупки, мені так зручніше. Дуже-дуже за вами скучила, мої рідні незнайомці. В мене обновилися бали в Сільпо. Тут у мене на 2000. І ще у мене осталось 700 щімось балів. Ще вам потім покажу велику чи невелику розпаковку. Готуюся до конкурсу свого «Солодкий листопад». Тож купила тут. Та продукти, які я зазвичай беру. Так, закупка фактично там на 2000 гривень, без 30 гривень. Давайте подивимось, що я купила. До конкурсу по знижці купила «Київ вечірній» 165 гривень. Буду робити пасту карбонара баріла спагетті по знижці 60 гривень. Ось такі дуже смачні сосиски. Тут 7 штук по знижці 45 гривень. Далі баклажан по 30 гривень. Так, воно так незручно. Може, якось так. Для карбонари по 45 гривень взяла ось таку грудинку банкетну від Глобина. Давайте, може, отак робити. Булочки по 24, ось такі макарошки, йдуть по знижці, 40 гривень. Так, по 41 золотиста салямі, ось така 45 по знижці бризола, це я і на піцу, і так. Тісто листове дрожжеве 70. Молочко до кави 7, 3,2 45 гривень. Так. Ось такий цукор мені полюбився. Кладу тільки до кави, більше я ніде цукор не додаю. 49. Так, що у нас тут ще? Яйця по 55. Взяла ось такі нагінці, щось мені дуже захотілося. А вони по 90. Ніколи не брала, якось дуже давно брала, щось мені не зайшло, буду коштувати ще. Так, взяла, буду робити бризольки, фарш куриний, 89, туалетний папір 65. Так, все, зараз це розкладаю і дивимось ще. Так, ось такі по 17 гривень сімейний хлібушек. Це сосиски, да, і мені. Так. Дуже захотілось мені до кавусі щось творожного, нічого там такого я не запримітила. Взяла ось такі по 49 гривень. Дорого, звісно, але дуже захотілося. Зараз зроблю каву з молочком, та буде в мене гарний сніданок. Так. Там ще десь одна. Вершки для карбонари. Я з місті з сметанкою і виходить дуже смачний соус. А вершки 29. Ось такі десерти. Не було червоного оксамита. Взяла з малинкою по 39. Так. Масло 70 без акції. Так, майонез по знижці 39. Ось такі вафельки смачні по 16 гривень мілка. Так, взяла до синіньких ось такий соус пробувати. Щось смакові рецептори поміняти, бо все вже так приїлось. Так, чесничок 18, це 29. Так, далі кетчуп 29. Кетчуп пішов гуляти. Так, огірочки на 15 гривень. Ось така кола 33, польська. Боже, вже не ставити нікуди. Так, ще один творожок. Ще один десертик. Заказую в Локо. Безкоштовна доставка. Кешбек на карту. Так ще і, як ви розумієте, йдуть бали на Сільпо. Ну, це ж вигідно. І це не лінь або ще щось. Це просто гола вигода. Так, сметанковий 53 гривні. Сулугуні по знижці 49.
на піцу, навіть піде. Так, кукурузка на піцу. Останнім часом полюбила кукурузку, піцу з кукурузкою. Так. Що у нас там ще? А, виноградик, кішміш, оцей кульочок на 39 гривень. О, десь 80 за кілограм він йде. Так. Все, пакет пустий, там ще щось та водичка. Давайте дивитись. Два сока ось таких, кожен по 42 гривні. Чотири мінералочки по 19. Два отаких живчика хватило по 29 гривень. Ось така закупка в мене на сьогодні, сільпо на 2000 гривень. Буде ще одна частина, ну, напевно, на слідущій неділі. Хоча не факт. Дуже вам дякую за перегляд. Дуже чекаю вас в гості в коментарях. Як ви? Тримаємося. Гарних вам вигідних покупок. І до нових зустрічей. Бувайте!